вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. Області відзначають 199-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Кімнату дозвілля відкрили у геріатричному відділенні села Токи під Волочиського району. З початком весни і святом 8 березня привітав жінок Тернопільщини голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Почнемо із вістей з України. Вирішити проблемні питання в роботі центрів надання адміністративних послуг та поліпшити умови праці медиків пообіцяв президент України Віктор Янукович. Глава держави з робочою поїздкою відвідав Черкаську область. Там президент взяв участь у церемонії відкриття Черкаського обласного діагностично-консультативного центру та ознайомився з роботою одного з центрів з надання адмінпослуг. А також провів засідання громадської гуманітарної ради, присвячене підготовці до відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Деталі у сюжеті. На Черкащині відкрили обласний діагностично-консультативний центр. На церемонію завітав і президент Віктор Янукович. Головний лікар продемонстрував клінічну діагностичну лабораторію, кабінети магнітно-резонансної та комп'ютерної томографії. За словами глави держави, на реконструкцію і модернізацію закладу було спрямовано 75 мільйонів гривень. Утім, влада на цьому не зупиниться, пообіцяв президент. Каже, у планах відкриття обласного перинатального центру, яке має відбутися до кінця року. Віктор Янукович вручив персоналу лікарні ключі від двох реанімобілів та наголосив, що зусиль для влади спрямовані на підвищення якості медичних послуг для населення та на поліпшення умов праці медиків. Одне з питань – це покращення умов для роботи медичних працівників. Це питання ми ніколи не забували, і ми його поступово вирішуємо. Ознайомився президент з роботою Центру надання адміністративних послуг у Черкасах. Його очільник розповіла, що громадяни відчувають певні незручності, зокрема через надто тривалу процедуру надання витягів з реєстру власників майна, які необхідні під час оформлення субсидій та інших видів соціальної допомоги. Вирішити всі проблемні питання Віктор Янукович доручив міністру юстиції Олександру Лавриновичу та міністру економічного розвитку і торгівлі Ігорю Прасолову. Також Віктор Янукович провів у Каневі засідання громадської гуманітарної ради, присвячене підготовці відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Президент наголосив, що це має бути не разова акція, а напружена робота з шанування пам'яті та спадку великого кобзаря. У підготовці братимуть участь вчені, освітяни та громадськість. Від того, наскільки якісно і змістовно ми насичимо програму святкування цієї дати, наскільки ми організовано підійдемо до цього ювілею, залежатиме не лише моральний та інтелектуальний клімат нашого суспільства, а й зміцнюватиметься імідж української держави у всьому світі. Цього року Україна відзначає 199-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди президент поклав квіти до пам'ятника великому кобзареві на його могилі на Чернечій горі в Каневі та нагородив лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка за 2013 рік. Тепер до новин краю. З нагоди жіночого свята в обласній державній адміністрації відзначили найвідоміших жінок Тернопільщини. Громадських діячок, представниць благодійних фондів, державних установ та підприємств, багатодітних матерів. Про це у сюжеті Анжели Шове. Українських жінок у всьому світі вважають найвродливішими, але окрім цього, вони ще й чудові матері, берегині роду і прекрасні господині. І головне, це не заважає їм досягати успіхів у професійній кар'єрі та долати усталені стереотипи. Ось і серед запрошених на церемонії нагородження з нагоди свята весни зібралися жінки різного віку, різного соціального статусу, але водночас об'єднані спільною метою – створити заможну родину, а отже і заможну Україну. Директор централізованої бібліотечної системи Тернопільського району Ольга Василюк переконана,
Україна у третьому тисячолітті, роль жінки буде і надалі посилюватись. Я думаю, що жінка зараз набагато змінилася порівняно з минулими роками. Жінки комунікабельні, жінки десь багато займають керівних посад. І все те, що сьогодні робиться для жінок, це, напевно, що підвищує статус жінки в суспільстві. Усіх відзначених жінок можна вважати прикладом для наслідування. Громадські діячки, науковці, багатодітні матері. Вони зуміли поєднати роботу і сім'ю, попри проблеми та завантаженість. Тож за такі хвилини пошанування з нагоди свята щиро вдячні. В такій марафоні життєвому, буденному, кожноденному, ті клопоти, інколи потребуємо зупинки, потребуємо короткого, але відпочинку, потребуємо свята. І навіть хочу сказати чесно, признатися, потребуємо визнання за таку свою буденну, таку щоденну, непомітну працю, але ми хочемо, щоб нас визнавали за це. Квіти, грамоти, подарунки, добрі слова – всього цього було достатньо у цей день, якого зізнався голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Особливо чекали чоловіки, щоб подякувати представницям слабкої половини людства за щоденну турботу, любов і працю. І особливо цього свята чекаємо ми, чоловіки, тому що ми хочемо дійсно цей день, напередодні цього дня, сказати слова такої, знаєте, подяки вам за все те добре, за те, що ви є такі, тому що без вас життя, воно б не було б життя, і взагалі воно б ніяке це життя було, правда? І не було б продовження на землі. Голова обласного відділення громадської організації «Донна Марія Линда» від імені усіх жінок подякувала керівникові області Валентину Хоптяну за підтримку та допомогу. Навіть сьогодні, коли почався новий рік, Валентин Антонович знову ж таки допоміг для жінки на лікування фінансово. Низький уклін. Бажаю вам здоров'я, щастя. Дуже вам дякую. А ви ваші поверталися вам з корицею, бо ви заслужили. Єдина людина в області, яка приділяє увагу таким верствам населення. Завершилася зустріч невеличким імпровізованим святковим концертом, солодким частуванням та гарним весняним настроєм. Кімнату дозвілля відкрили у геріатричному відділенні села Токи Підволочиського району. Там проживає майже 30 підопічних, усі пенсійного і передпенсійного віку. Лікарі і соціальні працівники стверджують, що клубне спілкування допомагає людині швидше вийти зі стресової ситуації і сприяє відчуттю безпеки у незвичному середовищі. Деталі у наступному відеоматеріалі. У цій кімнаті підопічні мають можливість бути вислуханими і виразити свої таланти. Тут декламують вірші, співають, вишивають, грають у шахи. Я вірші пишу. Пишу вірші на різні теми. І от приходить мені, навіть рано, от встаю я, так? І вже мені вірші на голову йдуть. Якби я почала писати, то я би не знаю, скільки написала, а я відганяю від себе, знаєте, бо думаю, ну де їх подіти, що я з ними буду робити. Віра Хімчук пише лірику, коли їй буває дуже сумно або весело. За 4 роки проживання у геріатричному будинку написала 170 віршів. Їй 70, але й досі декламує сусідам поезію про любов. Любов, любов, 100 000 раз. Вона була і буде. З любові родиться дитя і виростають люди. Любов прийшла вогонь і дим. І воду перейшла. Любов є істина, свята і творить чудеса. Геріатричне відділення села Токи Підволочиського району вважають одним із кращих в області. Спілкування за інтересами допомагає швидше адаптуватися, якщо людина опиняється у нових обставинах. Привикла спілкуватися з сусідами, з рідними, з близькими людьми. І тут якби вона попадає в середовище таке, яке не було властиве протягом її життя. Так? То тому зробили тут такий клуб за інтересами, називається «Надвечір'я», де людей вишивають, і малюють, і вірші пишуть, як ви чули. Тобто досить талановиті люди, воно їх так ріднить, як робить однією родиною, людина психологічно їй легше війти в такий колектив. Вона тут адаптується і далі своє життя досить комфортно. Ви ж бачите, яке тут приміщення. Тут дуже багато працівників приклали своїх зусиль, щоб таке приміщення було комфортне. Це стаціонарне геріатричне відділення, одне з найкращих в нашій області, де люди мають повний комплекс. Велику роль відіграє опіка, піклування і любові та милосердя з боку персоналу. Але це саме кімната дозвілля і адаптації перших 2 тижні чи 10 днів, залежно в кого як проходить, це є кроком до того,
того, що стаціонарне відділення стає частинкою великої сім'ї. Наше завдання територіальних центрів – зробити людині безпеку, щоб вона відчула безпеку свого захисту, щоб вона відчула бажання жити. Такої кімнати у геріатричному відділенні потребували уже давно, адже з будь-якої урочистої нагоди збиралися у коридорі. Там буде більша кількість людей, тому що в нас немає тут актового залу, і в нас раніше всі такі дійства відбувалися в коридорі, який за мною, там найширша частина приміщення. А то зробили таке заради того, і всі інші будуть привітання, це як на державні свята і релігійні. Коли там будуть відбуватися привітання, якісь такі концерти невеликі, то це буде відбуватися в тій кімнаті. Наближення побуту до домашніх умов теж допомагає адаптуватися у геріатричному центрі. Тому дехто доглядає за кімнатними рослинами, комусь легше від спілкування з природою. Уже 2 роки тут живе папуга. Його подарували нам якісь спонсори. І він тут коло бабців, і в палаті так і живе. І бабці самі його годують, дивляться за ним. Маємо тут ще живий куточок, коти приходять з надвору, песики. Вони годують їх. Вони мають уваги багато, але як людина вдома привикла тримати якогось котика, песика, і вони вже так привикли мати, і так. Ми вже їм тут даємо таку можливість, щоб вони ще тут чули себе та й вдома. Після відкриття кімнати дозвілля підопічних привітали зі святом весни. Учні місцевої школи концертом, представники влади – подарунками. Щороку в ці березневі дні громадськість України вшановує пророка і генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Цьогоріч минає 199-та річниця від дня народження Кобзаря. В обласному державному архіві діє виставка «Учини ложними словами сказати правду», приурочена цій події. На виставці представлений найдавніший кобзар, який є в Тернопільській області, виданий у Катеринославі 1914 року. Зберігається у бібліотеці Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя. Ця книга і його життя є таким об'єднуючим для нашого народу, для України, для українців. Про це свідчить і оця книга, яка сьогодні представлена тут на виставці. Видання в Катеринославі, 14-й рік. Власником його був людина заможня із Кіровограда, який був вивезений в 30-х роках в Красноярський край. Там ця книга слугувала як буквар, по якій вчили українську мову. Потім так склалось, що внучка цього власника цієї книги, який купив Кобзар Шевченка, долею була закинута в Довгопілс. І в нас якраз наш університет мав тісні зв'язки з Довгопілсом. Також вперше експонується інформація про концерт, який відбувся у 1911 року у Тернополі на честь Тараса Шевченка. Найбільш цікаві документи висвітлюють вшанування пам'яті Шевченка на Кременеччині. Зокрема, це матеріали із фонду «Кременецьке повітове управління Товариства «Освіта». Окрему частину експозиції представляють документи про проведення дитячих концертів, які підкреслюють роль творчості Шевченка у вихованні українських дітей. Перший розділ – це є книжкова виставка, тобто видання, різні видання Кобзаря за різні роки в першій частині представлені. Дуже цікава така ж книжка – це є заповіт Кобзаря різними мовами, представлені в цій експозиції книжкової виставки. І також різні видання, твори, публікації. Про цю людину можна говорити дуже багато. Він прожив дуже коротке, дуже яскраве життя, і його вся творчість, вона є непереціненною, тому що тільки з кожним роком ми відкриваємо Тараса Шевченка, кожен для себе, по-новому, яскраво, з великим таким душевним трепетом. Вшанування пам'яті Кобзаря відбувалося і в роки Великої Вітчизняної війни. Публікації у газеті «Кременецький вісник» свідчать про величезне значення поета для підтримки національної свідомості і духу народу в часи важких випробувань. Зацікавлять дослідників і світлинна скульптури Володимира Лупійчука «Тарас Шевченко» та репродукція портрета Тараса Шевченка, автором якої є лауреат Шевченківської премії Іван Марчук. Розпорядженням голови обласної державної адміністрації прийнято ряд заходів, які будуть відбуватись в цей період в області. Ви знаєте, в першу чергу це
якщо можна так сказати, провести так звану паспортизацію всіх пам'ятних місць, пам'ятних знаків, пам'ятників, місць перебування Шевченка на теренах Тернопільщини, створити своєрідну мапу, щоб вона була видна наочно, випустити. Ну, а також низка заходів, таких пов'язаних, як літературно-мистецькі свята, зустрічі, різноманітні події, урочини. Все це буде і свідками ми найближчим часом станемо. Окремим розділом на виставці представлені книжкові видання творів Тараса Шевченка та монографії з дослідження його біографії і творчості. І ще одну експозицію «Вічне слово Тараса Шевченка», присвячену 199-й річниці від дня народження українського генія, відкрили в обласній універсальній науковій бібліотеці. Про це дивимось далі. У фондах обласної універсальної бібліотеки десятки видань Шевченка і про Шевченка. Найдавніший кобзар виданий у 1929 році, найновіший – у 2011. На жаль, більшість книг роками зберігаються у фондах через відсутність місця. Тетяна Ковалькова щодня зустрічає відвідувачів, тому знає, які книжки в попиті. Каже, Шевченко завжди актуальний. Нам було приємно, коли прийшла до нас читачка літнього віку і сказала, що попри комп'ютер, вона, яким дуже цікавиться її внук, вона обов'язково йому підкладе ще малий кобзар, що він прочитав там ту поезію, яку читає, я б сказала, весь світ. Перегляд літератури «Вічне слово» Тараса Шевченка складається з трьох розділів. Тут представлені твори Шевченка, видані з 40-х років до сьогодні. Серед них багатотомник, надрукований у США. Є й більше 20 видань кобзаря, окремий стенд для лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка. Першим лауреатом премії став Олесь Гончар за роман «Людина і зброя». А лауреатом 2013 року – поет Леонід Горлич за збірку поезій «Знак розбитого ярма». Але також у цьому розділі представлені ще такі автори, як Микола Бажан, Роман Лубківський, Василь Шкляр, Олесь Ульяненко. Серед тернопільських лауреатів – Степан Сапиляк, Григорій Штонь, Роман Андріяшик, Роман Лубківський. Перегляд відкрили у неділю. Відвідувачі цікавляться представленими книгами, тож виставку поповнюють. Діятиме вона до 17 березня. З нагоди 199-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка 9 березня у Тернополі о 13-й годині відбудеться покладання квітів до пам'ятника Кобзареві. О 14-й пройде урочисте зібрання громадськості краю і творчий звіт мистецьких та художніх колективів Кременецького району в Академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Напередодні 8 березня студенти-першокурсники Тернопільського національного економічного університету відзначили свято весни. Наскільки емоційним був для них цей день – дивіться далі. Першокурсники 11 факультетів драйвово зустрічали весну у Подолянах. Грали в боулінг, настільний теніс, катались на ковзанах, дивились шоу і розважались на дискотеці. І усе це безкоштовно. Така нова традиція сподобалась усім. Ми дуже раді весні, сонечко пригріває, вчитися не хочемо, але потрібно, і ми будемо намагатися вчитися і заробляти стипендію, і щоб все в нас було добре. Це особливо 8 березня, перш багато подарунків, ти вже стаєш дорослішою, і завжди ти відчуваєш себе вже в жінці. Про студентів тут дбають, каже перша красуня університету Лілія Гричук. Думку своєї однокурсниці поділяють і інші. Вони пишаються тим, що навчаються в одному з кращих, на їхню думку, вищих навчальних закладів України. Ми, звичайно, раді та щасливі, що ми можемо розділити от це от таке прекрасне дійство в оточенні. Як ви бачите, воно взагалі тне такі досить дружні, сімейний такі от. Дуже щасливі, що ми можемо разом тут бути присутні. Я була в Харкові і я представляла Тернопільську область, можна сказати. Та я була одна з конкурсантів конкурсу «Топ краса України 2013». Повернулася звідти з нагородою. Я стала другою віце-міс України. Ну, якби «Топ краса 2013 України». Я неодноразово буду ще приймати участь у проєктах «Східної України».
час весняного святкування відчув себе студентом і виконуючий обов'язки ректора університету Андрій Крисоватий. Він добре розуміє сучасну молодь, адже також був студентом. Сьогодні запросили всіх дівчат, які приймали участь, саме студентів першого курсу у студентській лірі, на можливість відчути себе, що вони студенти найкращого університету, та розвитку використання університету, університету, де думають за студентів. Ми думаємо за те, яким чином буде формуватися особистість. Але разом із тим ми хочемо виховати в наших студентів дух колективізму. І саме сьогодні є можливість прийняти участь в колективних іграх, саме в тих героїх видах спорту. Це волейбол, це теніс, це є більярд і катання на ковзанах для того, щоб студенти відчули. Тільки разом, тільки спільно ми можемо розбудовувати наш Тернопільський національний академічний університет. Така подія вперше? Так, це дійсно вперше. Вперше ми маємо можливість саме в офіційній такій обстановці разом з студентами побачити, поспілкуватися, які питання хвилюють. І разом з тим відчути, що тільки в гармонії, тільки в відпочинку ми можемо отримувати той запал, який допоможе потім у навчанні. Це наші нові традиції. Започатковуючи нові традиції, ми однозначно дивимося в майбутнє, щоб вони вжилися і кожен рік ми мали таку можливість зустрічатися саме студентами нашого університету. Я сьогодні буду приймати участь як студент першокурсник саме в цих змаганнях. І я думаю, що тим самим ми покажемо, що немає різниці. Викладач, студент, ми всі є одна родина. Першокурсники кажуть, вчитися у вищому навчальному закладі у наш час може кожен. А от щоб поєднувати і навчання, і розваги, потрібно мати неабиякий хист. На сьогодні це всі новини. Радісного святкового настрою бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних випусках вістей.